Я не знав, навіщо розповідаю худорлявому чоловікові переді мною про ці деталі. Але з кожним новим реченням став дедалі більше хвилюватися. Згодом до села приїхала міліція і слідчі з районного центру. Вони встановили, що на сокирі, яка належала тітці Марії і лежала поруч із убитою, були відбитки пальців дядька Івана. І він спочатку твердив, що просто незадовго перед тим позичав сокиру у своєї сусідки. А потім признався, що зарубав її заради грошей, які вона виручила за продану корову. Він побачив уранці, як вона вирушила кудись. Подумав, що йде до дочки на другий кінець села, але тітка Марія чомусь швидко вернулася. Саме коли він шукав гроші у її куфері, що стояв у коморі. Там же поруч лежала і сокира. Він, мовляв, зарубав тітку Марію і став шукати далі. Але тітка Марія заворушилася, почала підводитися, і він просто втік, полишивши сокиру і так, і не знайшовши грошей. Чому ви вважаєте, що він не міг вчинити злочину, якщо цей чоловік сам у всьому зізнався? – спитав тепер голова обласного суду. Я подивився на нього і вперше відчув: не знаю, що відповісти. Бо не можу розказати йому про те, як дядько Іван гладить мене по голові, бере на руки, витирає слину, дає цукерку, вчить ходити мене, чотирирічного нездалого хлопчака, на якого калічку вже всі, навіть батьки, махнули рукою, змирившись із нещастям. Як вчить мене, ще старшого, нещасного заїку, позбавлятися цієї вади і правильно говорити. Часом мені здається, то не вчителька, а дядько Іван заходить до класу і каже: «Діти, цієї чверті у нас з'явився ще один відмінник». Чому ж я мовчу і не розповідаю про це? І тут я з жахом відчуваю, що вперше в цьому казенному кабінеті перед цим худорлявим, напевне хворим чоловіком не вірю у невинність дядька Івана. Відчуття, що я втрачаю опору, таке зриме і фізично, що я хапаюсь рукою за край стола. І бачу, як у потязі, що починає вже набирати швидкості, хоч ще й поволі хтось із-за спини провідниці Людмили Черняк виглядає, дивиться у темряву, а потім щосили штовхає її у спину, виштовхує вниз. «Той хтось, хто він такий?» – хочу спитати я невідомо кого, і раптом розумію, що питати не треба, бо вже знаю відповідь. Бо то я сам. Я сам, але мушу про це мовчати. Я мушу й собі стрибати вниз, мушу бігти до станції, де й зустрівся із жебраком. Я біжу, і біжить за мною темна серпнева ніч, холодна, не літня, швидше осіння, а то й зимова. Така вона холодна. Я біжу, а назустріч мені з іншої темряви вже виходить жебрак. «Ви не маєте що сказати?» Мені захотілося підвестися і вдарити його. А тоді вже бігти, бігти світ за очі. Але я не міг цього зробити. «Я буду суддею», – самими губами прошептав я. Не знаю, чи він почув. «Добре, йдіть і почекайте у приймальні». «Чи відчуває він, що зараз коїться в моїй душі?» – подумав я, але озирнутися не зміг. Я сів на стілець поруч із якимсь поважним чоловіком. Він сидів і ворушив губами. Може, повторював чи запам'ятовував те, що мав сказати голові суду.
схилившись над столом, гортала папери секретарка, жінка середніх літ. Я уявив на її місці Глорію. Коли я буду сидіти в цьому кабінеті, то неодмінно посаджу її до себе в приймальню. Вона мусить погодитися. Тоді вона не буде твоєю дружиною, підказав мені хтось. А хіба вона і так буде? Поставивши це питання, я здивовано озирнув себе. Костюм, у який я сьогодні вранці зодягнувся, був пошитий бездоганно. Я давно не вдягав його. І, побачивши себе в дзеркалі, лишився задоволеним. Тепер же мені здалося, що я сиджу роздягнутим. Зрештою, хіба не так воно й було? І роздягнув мене цей худорлявий чоловік, що зараз, напевно, вирішував мою долю. Тільки спочатку сказав, що костюм у мене насправді не дуже добротно пошитий, зовсім не гарний, а таке собі старе дрантя. Треба було шукати якийсь вихід. Може, заговорити з секретаркою або з цим чоловіком, котрий сидить поруч зі мною, щось беззвучно шепоче, нервово сплітає і розплітає пальці і швидше за все сам собі виносить вирок. «Котра година?» – спитав я. «Ви щось сказали?» Я спитав, «Котра година?» «У мене нема годинника». На моє запитання відповіла секретарка. Я подякував, і тут відчув, що рішення, яке приймуть щодо мене, вже не має для мене ніякісінького значення. Треба тільки про нього не думати, переключитися на щось інше. Я так і зробив. Приймальня стала лісом, по якому я вів незнайому мені жінку і поволі з кожним кроком роздягав її. Падали на землю шубка, кофта, джемпер, сукня, ще одна сукня, комбінація, ще одна комбінація, нічна сорочка, ще одна сорочка. Ми ж обоє навіть не озиралися на них і вперто простували далі. Боляче хльоскали по щоках соснові гілки. Але ж у мене руки зайняті, подумав я, і взявся скидати чергову одежину з цієї дивної жінки. Однак одягу на ній було так багато, що я зрозумів. Остаточно роздягнути її мені не судилося. Треба хоча б довідатися, хто вона. Я намагався зайти поперед неї, але це не вдалося. Вона стала бігти, а я лишився на місці. Її сховали дерева, а я все стояв і стояв. Тут я побачив, що назустріч мені біжить інша жінка. Біжить, спотикаючись по снігу. Звідки тут сніг, думаю я, і розумію. Тож, мама, зараз вона скаже, що вбили тітку Марію. Я отямився і поводив очима по приймальні. Жінки за столом не було. Коли ж вона встигла вийти? Може, її не було зовсім? Чому не виходить так довго Микола Мефодійович? Чоловік поруч мене все ще ворушив губами. «Перестаньте!» – прошептав я. Він здивовано подивився. Я встав і пішов до дверей, щоб сказати: «Я відмовляюся бути суддею». У дверях я зіткнувся з Миколою Мефодійовичем. «Все гаразд», – сказав він. «Вітаю». «Дякую», – видушив із себе я. Проте, коли ми вийшли із будинку суду, він повідомив те, що я й так знав. Голова був проти моєї кандидатури, йому, бачите, не сподобалась моя розповідь. Я, виявляється, так йому здається, можу бути необ'єктивним. У мене заданість на справедливість. Мій шеф ледве вмовив його. Не треба було нічого розказувати, м'яко дорікнув Микола Мефодійович.
Я згодився. Ми пішли до готелю. Дорогою я став пригадувати свою розповідь і подумав, що сьогодні я зрадив дядька Івана. Краще б я був лишився ідіотом, подумав я. У готелі я дістав із дипломата аркуш паперу і сів писати листа Валерії. Я повідомляв, що прибув до Луцька і просив її теж приїхати. Можна було зателефонувати, але тоді вона приїхала б, чого доброго, взавтра. А взавтра я ще буду в Луцьку. Микола Мефодійович нагадав, що нам пора йти обідати. «Хіба не вечеряти?» – спитав я. «Ні, ще тільки друга година», – сказав мій шеф і спитав, чи я не проти, якщо ми запросимо одного працівника обласного суду. Я був не проти. Ми спустилися вниз, і тут я побачив міжміський телефон-автомат. Я підійшов до адміністраторки і купив жетона. Попросив Миколу Мефодійовича зачекати. Зайшов до кабіни, для чогось озирнувшись, набрав номер. Озвалася мати Глорії. Я попросив передати дочці, що приїду пізно ввечері. Нехай Лора чекає мене в моїй кімнаті. Маю сказати їй щось важливе. Так і сказав. У моїй кімнаті. Хоч знав, що сьогодні до Старої Вишні я не повернуся. «Добре, передам», – сказала мати Глорії. «Передам, якщо тільки вона прийде». Вона мала заночувати у тітки. Я похолов. Міцніше стис трубку. «У тітки? Хіба вона ночувала коли-небудь у тітки? Я ж вам уже казала. Ви мені вже брехали, безжалісно сказав я. Але сьогодні, чуєте, сьогодні Глорія мусить бути вдома. Ви мене чуєте?» Лорина мати довго мовчала. Крізь скло кабіни я побачив, як Микола Мефодійович пішов на зустріч якомусь чоловікові, привітався з ним, заговорив. Потім він підійшов до мене і щось сказав. Я зрозумів, хоч і не розібрав слів, що вони чекатимуть мене в залі ресторану. «Я не знаю, де він живе», – нарешті сказала мати Глорії. «Дякую. До побачення». «Я справді не зна». Я повісив трубку. Далі її слова не мали ані якісінького значення. Можна було попросити, щоб мати сходила до того бісового побуткомбінату, адже зараз тільки обідня пора. Але на таке приниження я піти не міг. Я відчинив двері кабіни, як раптом спинився. Так, зараз лише обідня пора. Але звідки ж мати Глорії знала, що дочка не ночуватиме вдома, а піде до коханця? Виходить, Глорія сказала їй про це вранці, ідучи на роботу. Ми попрощалися з нею десь о 6 ранку, вона вислизнула з моєї постелі, тепла і щаслива, обцілована на прощання, двічі насичена цієї ночі. Микола Мефодійович заїхав за мною о 7. Глорія йшла на роботу десь о 7:30. І тоді ж сказала матері, що не прийде ночувати? Чи подзвонила пізніше? Невже я маю справу не лише з фізичною калічкою, але й потворою в душі? Бездушною лярвою, котра відразу, ледве спекалася одного коханця, побігла до іншого. Я ступив крок, спинився, рушив далі. Знову спинився, поводив безтямними очима по готельному вестибюлю. «Як же мати Глорії ненавидить свою дочку?» – подумав я. Мені не хотілося ані їсти, ані пити.
Проте я зайшов до зали, підійшов до столу, за яким сиділи Микола Мефодійович і його знайомий. Я привітався і дізнався, що переді мною суддя такий-то. Суддя такий-то навіщось був потрібен Миколі Мефодійовичу. Я сів, налив у склянку мінеральної води і випив. «Що ви хочете замовити собі, колего?» – спитав мене суддя такий-то. 1 березня. «Ти просто звичайнісінька лярва», – сказав я Глорії. Вона не обурилася, не вийшла, грюкнувши при цьому дверима, не вдарила мене. «А вже ж, я лярва», – сказала вона. «Лярва, яку ти любиш. Ні, ліпше кохаєш. Трахаєш, було б надто вульгарно». Я рушив до неї, стиснувши п'ястуки. Глорія не злякалася, не відступила. А її очі, як це вже було, стали поглинати мене, розширюючись до неймовірних розмірів. У глибині цих страшних очиск ішов я назустріч ще одній Глорії. Я вже бив її, топтав, знищував. А вона не тільки не захищалася, а навіть раділа і сміялася. Я спинився перед Глорією менше, ніж за пів метра. Безсило впали мої руки. Перш ніж ударити її, я встиг збагнути. Вона саме цього і чекає. Але не тому, що Глорія любить біль. Ні, навіть необережний доторк до рубців на її тілі завдає їй нестерпного для неї болю і ще нестерпнішого душевного страждання. Вона бажає, аби я зрівнявся з ним, тим невідомим коханцем-садистом. «Ти перемогла», – сказав я, – «і ти можеш вважати себе вільною». «Але я не хочу бути вільною», – сказала Глорія і уточнила. «Не хочу бути вільною від тебе». «Ти вважаєш, що між нами, що ми?» «Так, після цієї ночі? Але ж ти досі користувався мною?» «Не користувався, а кохав», – ледве стримав я стогін. «Вибачай, мабуть, справді кохав, а надалі просто користуватимешся, як і той, до якого я ходила цієї ночі. Так буде ліпше і простіше». «Для кого простіше?» «Для тебе і для мене. Для тебе насамперед». «Так, це було б простіше», – майнула в мене думка. Але я її відразу прогнав. Подивувався прозірливості потворної дівчини, котра стояла переді мною і вже починала тремтіти. «Навіщо ти хочеш, щоб я зневажав тебе? Я сама себе зневажаю. Хоча ні, я живу так, як умію, як можу. Хотіла б жити, як хочу, але ти ж сам розумієш, що це неможливо. Особливо в моєму стані». Вона простягла до мене руки і сказала: «Повір, я не можу відчувати себе винною і просити прощення. Це було б нещиро, бо вчора я не могла стримати себе, коли він мене покликав. Я належала йому, як належала і тобі. І хочу тобі належати. До того ж, я тобі потрібна, бо ти прагнеш дізнатися про таємницю цього міста. Отже, таємниця все-таки є. Ти міг би про те й не питати, бо я все одно не відповім. Погоджуйся, Георгію. Але тоді ти повністю зненавидиш мене. Ти нічого так і не зрозумів». Вона опустила руки, пішла до дверей. Я стояв заціпенілий, наче мертвий. Тихо зачинилися двері. Кроків під вікном не було. Отже,
Глорія пішла або до сараю, або до ванни. Або моє заціпаніння змінилося жахом. Я уявив, як Глорія заходить до маленької кімнатки і накидає собі петлю на шию, або занурює голову у воду. Я зірвався з місця і, не тямлячи себе, кинувся на двір. Холодне повітря трохи протверзило мене, і я підійшов до літньої кухні майже спокійний. Жовте око маленького віконця притягало, проте так сильно, що опиратися я не зміг. Я заглянув до вікна і побачив, що Глорія стоїть на колінах і щось шепче. «Молиться», – зрозумів я. Я опустився і собі на коліна. Тільки у мене вийшла не молитва, а швидше прокляття. І самому собі, і калічці, котра зверталася до Бога, і, як я розібрав по губах, називала моє ім'я, і місту, що знову німувало, холодна, наче ця пізня зима. Ненавидячи Лору, я ненавидів і його, але хто вже стояв за моїми плечима, з гадючим смішком заспокоював мене, що Глорію я таки люблю, отже полюблю і місто. Дізнаюся нарешті таємницю, яка виявляється мені непотрібною, і зі всім примирюся. Я зірвався на ноги і рванув двері. Проте сміх, що рвався з грудей, застиг на губах. Глорія подивилася на мене так ясно, навіть не здивовано, а просто запитально, що мені стало не по собі. Так, наче я стояв перед нею геть голий. «Я молилася за тебе», – сказала вона. «Гадаю, Бог пробачить те, що буде між нами, хоч я й не хотіла б себе обманювати». Різко повернувшись, я попрямував до своєї кімнати. Здавалось, що Глорія плаче або сміється. Я зупинився перед самим порогом і таки оглянувся. Глорія вже підвелася і, спинившись у дверях, дивилася мені вслід. «Вона чогось чекає», – подумалася. Думка видалася мені неприродною. «Але що в цьому світі є природного?» – додав я до своєї думки незугариці. «Нічого», – міг би відповісти. «Нічого, крім цих зір над головою, вечора, що зазирає у двері, які я встиг відчинити. Окрім всіх речей, що оточують нас, крім нас, власне, самих». Глорія стояла і дивилася. Так вона могла стовбичити скільки завгодно. Тому я рушив назустріч. Вона ж навпаки, наче прикипіла до того осоружного місця, ще й руки розкинула, мов би хтось її розіп'яв. «Ходімо», – сказав я, наблизившись. «Куди?» – спитала Глорія глухо, рівно, байдуже. «Хіба ти не знаєш? Звідки мені знати?» «На пустир». Тут я побачив, що вона по-справжньому злякалася. Навіть не намагалася приховати цього. «То йдемо?» Вона повагалася. «Можу поклястися, якби доторкнувся до її грудей, моя рука застрибала б від шаленого калатання її серця». «Який ще пустир?» – спитала вона, і голос, особливо на останньому слові, затремтів. «Той, на якому я врятував Нілу Трачук». Глорія зойкнула. Була схожа на маленьке, загнане в глухий кут звірятко. Звірятко щулилося і благало про пощаду. Хоч я зовсім не збирався його вбивати чи забирати в неволю. «Мені холодно, Георгію. Ми ж домовилися, що ти не будеш».
не повинен. Інакше я не зможу. Яка ж вона беззахисна, подумав я. Повернувся і пішов, не оглядаючись. Ляскаючи капцями, Глорія човгала слідом. Мені так хотілося озирнутися і побачити її злякані і віддані очі. Та я ледве не завмер на безкінечному ходу десь посеред самими відчиненими дверима. Як раптовий порив крижаного вітру серед літньої спеки, прийшло усвідомлення. Я втратив Глорію, ту, яка була досі, яка пропонувала мені свій стиль спілкування, дикий і незбагненний, як багато що в цьому безглуздому місці. Але це була вона, така, як була. А тепер? Ні, вона йде за мною. Але що з того? Мені захотілося пройти крізь стіну, одну, другу, крізь усі стіни, яких мало бути багато. Якщо в цьому домі не вистачить, знайдуться і інші. Я не скоро зупинюся. Але стіна вже була так близько, що я мало не вдарився об неї. Глорія тихо засміялася за моєю спиною. 26 квітня. Справа, яку я мав розглядати того дня, була дуже простою. Це була моя шоста справа за 2 місяці роботи суддею. Підсудний працював у селі неподалік Старої Вишні, на фермі під вощиком кормів. Однієї зимової ночі він заліз на ферму і вкрав корову. Його побачила сусідка, котра жила на тій же вуличці, що й він. Вона випадково серед ночі вийшла на двір, бо їхня власна корова якраз мала от-от отелитися, і побачила сусіда. Вона ще здивувалася, що він робить це вночі. Хотіла запитати, куди він веде корову і чому, може, захворіла або що. Але не запитала. А як стали шукати пропажу, то вона й розповіла. Сусід не став відпиратися, хоч заявив, що корова втекла. Її справді того ж дня знайшли, але про факт крадіжки таки повідомили міліцію. А звідти передали справу до суду. Крадій визнав, так, він украв. Хотів продати, бо розумів, що тримати в себе не зможе. Йому загрожувало від 1 до 3 років, я схилявся до мінімального строку. Дядько викликав навіть співчуття, хоч і виправдати його не було підстав. І раптом вже на суді сусідка, головний свідок, заявила, що ніякої корови, котру начебто вів сусід, вона не бачила. Що розповісти про те, попросив сам сусід, бо на щось йому треба було. Підсудний, почувши таку заяву, не зрадів, як можна було чекати, а заявив, що корову він таки вкрав. Сусідка ж плакала і казала, що не може брати гріха на душу. Ситуація виходила абсурдною, я перервав суд до з'ясування нових обставин. Вже тоді у мене виникла підозра, що цей чоловік навіщось себе обмовляє. Мені передали, що підсудний хоче зі мною поговорити. Він стояв біля виходу з суду і м'яв у руках стару кролячу шапку. Почервонілі очі свідчили. Він провів перед тим не одну безсонну ніч. Під час розмови моя гіпотеза підтвердилася. Дядько заявив, що так, хотів сісти до в'язниці. Вдома в нього неблагополучно. Жінка гуляє з іншим, ніякі умовляння не допомагають. От він і вирішив.
Може, коли він сидітиме в тюрмі, вона сама подасть на розлучення. Але я не міг йому нічим допомогти. Я не міг засудити безневинного і сказав йому про те. Тоді він схопив мене за руку. «Пане суддя, але ж я сам цього хочу. Може, ви поговорите з Ганною, сусідкою?» «Поговорю про що?» «Ну, про те». Він наче б засоромився. «Може б вона змінила свої слова?» «Та ви розумієте, що мені пропонуєте?» Я вигукнув це, не приховуючи роздратування. Уявив собі таку картинку. Суддя вмовляє свідка знову лжесвідчити заради того, щоб засудити безневинного. «Вибачте», – сказав він. «Я гадав, коли знову приходити на суд?» Але на завтра суду не було. Підсудний на засідання не з'явився. Мені повідомили, вчора ввечері він зробив спробу накласти на себе руки. Повернувшись додому, взяв рушницю, пішов до хліва і там вистрілив собі в голову. Куля вибила око, пробила череп, але він лишився живий, хоч і перебуває тепер у районній лікарні. Я зателефонував туди і дізнався. Становище майже безнадійне. «Біля нього хтось є з рідних?» – спитав я із затаєною надією. «Дружина і син», – була відповідь. «Син, правда, вже поїхав додому, а дружина ночуватиме». «Чи винен я був у цій трагедії? Я вчинив так, як і мав, як зробив би на моєму місці будь-який суддя». Щось про те знов обірвалося всередині. Міг би заприсягнутися. То стала видимою, реальною душа. Я довго сидів у кабінеті. Тепер набагато просторішому, ніж попередній, доки не прийшла Раїса і не нагадала, що в мене ж іще одне судове засідання, яке через мою відсутність затримується. «Добре, я йду». Але підвестися було так важко, мов би я приріс до стільця. 28 квітня. Глорія завжди зустрічала мене, коли я вертався з роботи, і починала розпитувати, що сьогодні в мене цікавого трапилося. Щось питала, ледве я переступав поріг, коли зливала мені на руки, подавала рушника, коли годувала. Слова вимовляла наче б автоматично, безбарно, творячи щоденний ритуал. «Може б ти помовчала?» – не раз хотілося сказати мені, і все ж не казав, а слухняно розповідав і розповідав. Ми обоє ніби втікали від чогось суттєвішого. Іноді мені навіть здавалося, що від загрози мовчанки. Вона жила тепер зі мною і в прямому значенні цього слова. Я запропонував офіційно оформити наші стосунки, але Глорія відмовилася. Не тому, що не кохає мене, але так буде чесніше. Адже якби ми офіційно одружилися, це наклало б на неї певні обов'язки. А вона не впевнена в собі, чи вистачить мужності опиратися, коли той другий її покличе. Лярва. Не вимовив, але подумав я, стиснувши п'ястуки. Втім, я так само стиснув свою волю в кулак, аби не кинутися на неї. Та осторога, що вона цього й чекає, і ще щось стримало мене. Щоправда, від того дня я поклав собі, якщо вона піде до нього, вистежити і тоді. Що буде тоді, я не знав. Сама думка про те, що я можу вбити невідомого мені коханця Глорії,
змушувала мене тремтіти. Але я був переконаний, що рано чи пізно, а це таки трапиться. Мусить трапитися. Інакше не буде кінця нашим стосункам, таким принизливим для мене. Можна було кинути к бісу Глорію, але я відчував, що мені це не під силу. Я соромився свого кохання і кохав Глорію. До того ж, покинувши її, я визнавав свою поразку в невидимій, ніким, ані мною, ані нею, неоголошеній війні. Щодо батьків Глорії, то вони поводили себе зі мною так, ніби я справді одружився з їхньою дочкою. Їхнє запобігання часом ставало нестерпним, і тоді я почувався останнім негідником. Чомусь саме у такі хвилини приходили думки, що моє кохання до нещасної кульгавої дівчини не справжнє, що коли щось і є, то лише фізичний потяг. Але це ще жахливіше, думав я, і мені хотілося втікати. Світ за очі. Була ще, правда, таємниця, до якої причетна Глорія. Але чи вважала вона щось? Війна ж наша тривала і в ліжку. Щовечора Глорія майже ритуально дорікала мені, що я вже не люблю її, свою калічку, казала, яка вона бридка і ненависна, огидна і потворна. Я запевняв, що це не так, шептав найніжніші слова, однак з часом починав усвідомлювати, що це таки правда, що дійсно, кохаючи її, прагнучи її, вважаю її бридкою, огидною, потворною, якою вона і була насправді. І все більше і більше, крок за кроком, позбувався полуди кохання, хоч і не хотів цього. Я все більше перетворювався на таку собі тварюку, котра прагне з Глорією лише фізичної насолоди. Тобто ставав таким, яким мене і хотіла бачити Глорія, якщо тільки я не помилявся у її ставленні до мене. Однієї ночі я зрозумів, що Лора в такий спосіб готує мене до своєї зради, після якої вона вже не повернеться. Це відкриття не так, щоб і вразило мене, просто стало на якусь хвилину прикро. І я мимоволі відсунувся від жінки, що тихо спала поруч. І тут же подумав, що і сам прагнув би такої розв'язки. «Прагнув?» – перепитав я подумки і не знайшов відповіді. Я кожен вечір підсвідомо чекав, що прийду додому і не застану її. Проте застану записку. Та білітиме, а точніше б сказати – кривавитиметься на столі. Але позаяк такого не траплялося, то я став придивлятися, чи бува моя коханка, дружина, не побувала у лапах найбільшого мого ворога вдень. Я прискіпливо роздивлявся її тіло, іноді ввечері, а більше вранці, коли вона ще спала. Але ніяких змін не зауважував. Старі рани зажили, нових не було видно. І в якийсь момент я відчув, що поволі починає зарубцюватися і моя душа. Я вдивлявся у себе, у свої почуття і виганяв чорного звіра, котрий щовечора досі приходив під моє вікно і непомітно проникав до кімнати. Потім я зрозумів, що готовий почати забувати те, що знаю про себе і Глорію. Про нас обох, готовий вважати, що життя починається з чистого аркуша. І все ж щось повертало мене назад, повертало до того, з чого починалися наші стосунки. І якось
я зрозумів, що минуле ще повернеться, неодмінно повернеться, щоб вдарити так боляче, як зможе, вдарити раз і назавше, і тоді я позбудуся геть усього, а не лише спогадів. Сталося це не так, як я гадав. Аж десь через 2 місяці після обрання мене суддею. Під вечір озвався телефон, і коли я зняв трубку, нічогісінько не перечуваючи, то почув голос, який вже почав забувати. Голос жебрака. «Це суддя Лащук?» «Так», – похолонув я. «Впізнаєте?» «А вже ж», – сказав я. «Що вам потрібно цього разу?» «Небагато, дуже небагато», – сказав жебрак. «Тільки повідомити, що Глорія сьогодні не ночуватиме з вами». «Ви?» – я затнувся, не знаючи, що казати. Через силу ковтнув слину. «Я», – сказав жебрак, – «а втім і не жебрак, а невідомо хто». «Я, пане Георгію, ви здивовані? Не сподівалися, що я можу когось любити? Ви любите Глорію?» – мало не скрикнув я. «А чому б і ні? Хай по-своєму, але люблю». «Не хвилюйтеся так, пане суддя. Вранці вона повернеться до вас». Я не встиг щось сказати, як він поклав трубку. Першим моїм порухом було подзвонити до Глорії і запитати, чи це правда, чи справді вона цієї ночі буде з жебраком. Та я вже знав, що в цьому немає потреби. Жебрак сказав правду. Піти додому і дочекатися Глорії, не чекаючи повернення підлої повії, забратися геть з її дому. Зрештою, я обрав інший варіант і вирішив прослідкувати, куди піде Глорія. За півгодини до кінця робочого дня я сидів на лавочці у скверику перед побуткомбінатом. Доволі померзнув на все ще холодному вітрі, доки з комбінату не почали викочуватися, а декотрі і випурхувати робітниці. Та Лори між ними не було. Я вже подумав, чи не вийшла вона крізь інші двері, але згадав, що часом Глорія лишається працювати ще на півзміни чи просто декілька годин, аби шити для себе і виконувати ліві замовлення. Про дозвіл так працювати вона домовилася з майстром. Я чекав довго, проте впертість вже міцно поселилася у мені. Нарешті з'явилася і Глорія поруч із 2 старшими жінками. Разом вони пройшли до центральної площі, де й попрощалися. Добре, що вже почало сутеніти, бо інакше я ризикував, що Лора побачить мене на безлюдній вулиці. Як і слід було сподіватися, попрямувала вона зовсім не додому, а у протилежний бік. Ще 1/4 години особливо потворного кульгання, і вона спинилася біля високого добротного будинку. Натисла кнопку біля дверей. Двері відчинилися і поглинули мою потвору кохану. «Кохану?» – ще подумав я і взявся перелізати через ажурну дротяну загорожу. У будинку поруч з вікном, яке світилося досі, спалахнуло 2. Я прокрався саме до того 2-го вікна. Між шторами, на моє щастя, була щілина. Я побачив Глорію. Вона стояла посеред кімнати вже без пальта. Переді мною, наче навміло підсвіченій графіці, виступав її профіль, але я багато дав би, щоб побачити її обличчя, ласі зміїні очі. Нестерпно тяглися секунди.
Глорія стояла, завмерла і виструнчена. Нарешті до кімнати зайшов чоловік, зодягнутий у квітчастий домашній халат. Глорія ожила, щось заговорила до нього. Ось він повернувся на мить обличчям до вікна, і я побачив, це ніякий не жебрак, а зовсім інший чоловік. Десь я вже його бачив, але де? Чоловік у халаті схопив Лору за плечі, рвонув сукню. Глорія впала на коліна, а він продовжував здирати одяг. Не тямлячись, я побіг до дверей, щосили смикнув за ручку, звісно ж, вони виявилися замкненими. «І ніколи не відімкнуться для мене», – майнуло в збудженому мозку. Я знову кинувся до вікна. Лора стояла на колінах майже зовсім гола. Садист у халаті заніс ногу, щоб ударити. Я випередив його і щосили стусанув кулаками по склу. Скло дзенькнуло, заплакало, розтинаючи пальці, я скрикнув від болю. Пронизливо закричала Глорія. Цей крик немов би погасив світло. З кімнати долину глухий удар, люди там побігли. «Глорія! Лоро!» Мій крик самотньо розітнув тишу, яка раптом знову накрила будинок. Чи наздогнав він тих двох? Чи втікала Глорія добровільно? Втім, я не мав часу роздумувати. Не думав ні про небезпеку, ні про зраду. Висадив ліктем ще одне скло у подвійній рамі, намацав защіпку, відчинив сяк-так вікно і заліз усередину. Ніхто не напав на мене, очі вже звикли до темряви, вгадали двері, а рука – вимикач біля них. Посеред кімнати валялася сукня Глорії. На краю килима біля дверей лежав перекинутий стілець. Я заглянув до сусідньої кімнати, але й там нікого не побачив. І лише тут завважив, що руки в мене геть закривалені, вимазана кров'ю куртка. Дім наповнений речами повінця. Добротні меблі, килими на підлозі і на стінах, декілька копій відомих картин. А в наступній кімнаті – репродукції картин ще відоміших – Пікассо, Мане, Матіс, багата бібліотека. Я спинився, не знаючи, що й думати. Жебрак тут жити не міг. Якщо тільки він справді був жебраком. А якщо той, хто користувався Глорією, не був ним, то хто тоді мені телефонував? Навіщо? Втім, ставити питання в цьому місці не було резону, бо найшвидше ризикуєш не отримати відповіді. І тут я збагнув, що маю шукати в цьому добротному домі. Репродукції картин Іероніма Босха. Проте обхід і ретельний огляд нічого не дали. Картин з потворами ніде не було. Однак в останній з кімнат, куди я заглянув, жодні з дверей не були замкнені, так немов тут чекали, що я стану робити цей обхід. На стіні у рамці за склом висвічувався великий білий аркуш паперу, на якому тушу було виведене одне єдине слово – «Пригадай». Я мимохідь окинув його поглядом, повернувся, щоб іти далі, і знов поглянув на те слово. Навіщо воно обрамлене в рамку і до кого звернуте? «До тебе», – сказав хтось. І я знав, хто. Жебрак. Але навіщо? Що я мав пригадати? Відповіддю мені була тиша. Я повернувся вже від дверей, кинувся до рамки з єдиним словом у ній, зірвав, повернув і скриготнув зубами.
На звороті рамки була справді копія картини. Те, що я шукав. Це були потвори Босха. Але у двох з них замість голів із дзьобами чи рилами, або чим там ще, були вмонтовані дві людські голови – моя і Глорії. Моя фотографія була давня, ще студентська. Існувала вона в двох примірниках – один у мене, другий у Валерії. Плівка в нашого однокурсника, котрий отримав направлення в маленьке прикарпатське містечко. Моя фотографія була в альбомі. Отже, без сумніву, її викрала Глорія. Але навіщо? Вона знала, що я прийду сюди? Ще хвилинка, і я остаточно з божеволію зрозумів я. Жбурнув на підлогу рамку. Дзенькіт скла підказав, що робити. Я нагнувся і видер картину Босха. Глорія мусить повернутися. Як не сьогодні, то завтра, а я мушу нарешті розгадати суть подій, які відбуваються довкола мене. «Суть подій», – сказав хтось до мене, – «яку ти вже знаєш, знав з самого початку. Не обдурюй себе, хоч в такий момент». Я знав, звісно, кому належить цей голос. Мені самому. Він іде з тієї глибини, куди я останнім часом старанно, всіма силами намагаюся не зазирати. Я намагаюся віддалитися, відійти, відбігти від цієї глибокої, майже бездонної ями. Але, здається, вона біжить навздогін за мною. Тепер я остаточно зрозумів, утекти мені не сила. Не зможу я цього зробити. Та чи я й прагну? Я завмер на якусь хвилину. Тиша довкола була всеосяжною. Але в що я вслухався? У самого себе? У те, що відбулося, що мало відбутися? Я наче сподівався, що ось тут, поруч зі мною, з'являться ті, до чиїх смертей я був причетним. Я склав папір удвоє, засунув за пазуху і рушив до виходу. У віддаленій кімнаті загупали кроки і грюкнули двері. Я весь напружився. Хтось пробіг подвір'ям. Все ж, проходячи однією з кімнат, я кинув мимовільний погляд у дзеркало і зрозумів, що мені треба хоча б умитися. Тепер я ступав сторожко, де й поділася безтурботність. Я знайшов простору, обкладену блакитним кахлем ванну, і змив кров. Елегантною щіткою, ручка, в якої була не інакше, як зі слонової кістки, слонова кістка у старій вишні, я почистив одяг. Та коли на прощання ще раз подивився у дзеркало, з'явилося відчуття, яке насипало горошок снігу за комір. Мені раптом здалося, і дуже реально, наче 2, 3, 5, 10 пар очей розглядають мене. Озирнувся. За спиною нікого не було. Не було і в домі. Обережно скрадаючись, я покинув цей порожній і тепер вже небезпечний будинок. Довелося затиснути хустиною рану на великому пальці правої руки. Так, із затиснутою раною, похитуючись, я вийшов на вулицю. Вона була також безлюдною. Усю дорогу мене не полишало відчуття нереальності того, що відбулося. І водночас підсвідомо чекав, що застану Глорію вже вдома, що отримую відповіді на всі свої запитання. Але я застав порожню, пустельну порожню кімнату.
не світилося і на половині її батьків. Єдине, що мені лишалося, це дочекатися ранку. Я обробив рану одеколоном і сяк-так перев'язав. Завтра звернуся у травмпункт. Роздягаючись, згадав про фотографію. Мене чекав ще один сюрприз. Та моя фотографія, як дві краплі води, схожа на припасовану замість голови до однієї з потвор Босха, лежала в альбомі. Отже, Валерія. «Отже, Валерія!» – прокричала мені ніч з-за вікна. «Але навіщо? І як вона могла бути зв'язана з Глорією, Жебраком і всіма іншими творцями мого персонального старовишнівського пекла?» На це я мав отримати відповідь, якщо не завтра, то найближчим часом. Я згадав, що в маленькій аптечці, яку перенесла до моєї кімнати Глорія, і звідки я брав бинт для перев'язки, було існодійне. Аптечка виявилася на місці. Димедрол також. Я ковтнув таблетку, за нею другу, бо це була єдина можливість врятуватися від безсонної ночі, від болю на порізаних руках і болю душі. 29 квітня. Гриміло довго. Так довго, що, здавалось, грім прибив, прицвяхував мене до ліжка. І не було сили на те, щоб піднятися, а й відчути себе живим. Так, напівживим, напівмертвим, я провалювався кудись у безкінечність, поки крізь грім не прорвався чийсь голос, що розпилював мій череп на шматки грубо і безжалісно. Нарешті я перестав падати, хоч ніби нікуди і не приземлився. Повільно усвідомлював, що я прокинувся. «Та він хоч живий?» – це вже спитав хтось за моєю головою. Я відчув холод, зимовий, безжалісний, і прокинувся остаточно. Підвів голову. До кімнати просіювався світанок. За вікном, що зяяло вибитою шибкою, стояли якісь люди. Люди у міліцейській формі. Ще нічого не усвідомлюючи, я зірвався на ноги. Майже відразу заболіла поранена рука. «Відчиняйте, громадянине», – сказав молоденький лейтенант, котрий, здавалося, для чогось принюхувався до вікна. «Хто ж його розбив?» – подумав я. «І що взагалі трапилося, доки я спав? Що приперлася міліція?» Відповіді не знайшов. Нічого не пригадав і, як був, почовгав до дверей. Вони ввалилися всі втрьох і відразу. Один став біля одвірка, інший ринувся до ліжка. Лейтенант жестом показав, що треба вийти на середину кімнати. «В чим річ?» – спитав я. «Громадянин Лащук Георгій Васильович?» – спитав лейтенант. «Так, а що, власне?» «Ось постанова про ваше затримання». «Але в чому річ?» «Ви підозрюєтесь у зґвалтуванні громадянки Ранюк Глорії Антонівни». «Що?» «Я аж заточився. У чому? У зґвалтуванні Глорії?» «Саме так. За її заявою». «За її заявою?» «Так. Одягніться, будь ласка». Я став поволі виконувати його наказ. Руки мої, холодні і гарячі водночас, погано мене слухались, коли я натягав штани, светра, взувався. В голові крутилися якісь слова, уривки чогось логічного, чим я міг би пояснити все, що відбувалося зі мною. Нарешті, автоматично проводячи гребінцем по волосю,
я видобув звідкись два слова. Міра підлості. «Ходімо», – сказав лейтенант. «Куди?» «У райвідділ внутрішніх справ». «Я хотів би побачити Глорію». «Там і побачите». Ми вийшли. Перев'язана рука нестерпно боліла. За парканом стояла сусідка і здивовано дивилася на нас. Слідчий райвідділу мав років 40-45, стомлене і виснажене обличчя, мов би він цілу ніч розвантажував самотужки вагон з вугіллям, і ще більш стомлені темно-сірі очі. Він кволим жестом показав мені на стілець, і почалася та ж процедура запитування – хто я, ким працюю, де народився. Я відповів, і доки він дивився кудись повз мене, я подумав, що, може, досі сплю. Може, мені сниться сон, якому не буде кінця, доки не перестане діяти димедрол. Ще я подумав, слідчий наче щось пригадує. Може, як звати його самого або що? «Ставте, будь ласка, запитання», – не витримав я. «Ви так поспішаєте?» – сказав він. «Ти так поспішав, коли гвалтував?» «Нікого я не гвалтував. У мене болить рука». «Рука? І де ти її поранив?» «Не ти, а ви», – розізлився я. «Я з вами, даруйте, свиней не пас». «Ти сам велика свиня», – сказав слідчий. «Ах, вибачайте, ви. Ви свиня і негідник. Влаштовує?» «Ви спали до цього з Глорією, Ранюк?» – спитав слідчий після нової паузи. Я сказав, що відмовляюся відповідати, доки мене не ознайомлять із суттю звинувачення, яке стало причиною арешту. «Вибачте, я й забув, що ви самі юрист», – сказав слідчий, але все ж через хвилину почав говорити по суті. Я дізнався, що сьогодні вранці надійшла заява громадянки Глорії Ранюк про те, що вчора ввечері я, громадянин Георгій Лащук, прийшов до кімнати, в якій проживав, і став грубо ображати названу Глорію Ранюк, звинувачуючи її в тому, що начебто вона ввечері до мого повернення була з іншим чоловіком. Коли ж Глорія образилася і хотіла покинути кімнату, яку я наймаю в них із серпня минулого року, я начебто перепинив її шлях, повалив на ліжко, роздер одяг і зґвалтував. Слідчий спитав, чи визнаю я все, сказане вище. Я сказав, що ні, і розповів, як усе було насправді. Про дзвінок жебрака, про те, як я стежив за Глорією, як вона увійшла в чийсь будинок, який став грубо брати невідомий мені чоловік, як я розбив вікно, а вони втекли, як забрався в будинок, де нікого не було. Біль посилювався. Я попросив слідчого викликати лікаря, а потім очної ставки з Глорією. Однак слідчий спочатку покликав Глорію. Вона зайшла, поволі переступаючи ногами, зодягнута у старий плащ, перелякана і наче постаріла років на 20, а може й більше. Перед столом слідчого поруч зі мною спинилася кульгава бабуся. «Ви знаєте цього громадянина?» – спитав слідчий. «Так, це Георгій Лащук», – сказала Глорія тихо. «Ви написали в заяві, що цієї ночі він зачитав те, що тільки-но переповів мені». «То я тебе зґвалтував, Глорія?» – спитав уже я, коли він закінчив. «Тут ставлю питання я», – сказав слідчий. Глорія подивилася у мій бік. Я ладен був розплакатися на той її погляд.
Він потягнув мене, як безодня. Чорна, нескінченна. Вона розширювалася з кожним сантиметром падіння. «Ні», – сказала Глорія. «Ні». «Що ні?» – не зрозумів слідчий. «Він мене не гвалтував», – сказала Глорія. «Це все мама». «Мама?» – здивувався слідчий. «Так», – сказала Глорія. І голос її, здавалося, кудись зовсім провалився. Далі чувся глухий, переривистий шепіт. «Мама хотіла, щоб він одружився».